500 сотень людей, нечисть та привиди в Миколаївському академічному художньому російському драматичному театрі відсвяткували Геллоуін. Що нового та страшного підготували для містян? Дивіться далі. Сьогодні зали театру в темряві. Люди можуть побачити як привидів, так і живі статуї. Для миколаївців підготували кілька локацій, де можна як відпочити, так і сфотографуватись. Дресс-код сегодняшнего вечера – это платье, фрак, маски, ощущение конца 19 века. И приурочили мы это к нашему юбилею здания. 136 лет зданию театра. Карл Монте – это купец, который продал Якову Шеферу. И мы сделали это в историю, в лейтмотив нашего сегодняшнего мероприятия. Ніч в театрі організовують 5-й рік поспіль. Родзинка цього заходу – прем'єрний показ вистави «Привид опери». До участі в спектаклі залучили мало не всі творчі колективи міста. Вы абсолютно верны. Это давняя мечта еще в молодежном театре «Стук». У нас Евгений Студзинский, Александр Долженко. Они первые исполнили известную партию из «Призрака оперы». Сейчас они ведущие артисты Украинского академического театра. Давняя мечта поставить именно это произведение. Но олегло оно с историей нашего здания, с историей нашего театрального помещения. Серед акторів в образі Вікторія Гладченко. Дівчина вже неодноразово брала участь у подібних заходах. Тож, коли запропонували подібну роль, відмовитись не змогла. Ми будемо знаходитися по коридорам, прятатися, сидіти на диванчиках в якихось углах, прятатися під лестницею. Вот. І коли люди будуть проходити, ми будемо вискакувати. Ролі є невеста мертва, є у нас монашка, вот. Є дівчинка-вампір. Серед гостей як поціновувачі театру, так і ті, хто вперше сюди завітали. Серед них Анжела Бабченко. Жінка розповідає, вражена подібним заходом. Атмосфера царит здесь такая вот хорошая, очень интересно. Во-первых, необычно, такого никогда не было. Ну и хочется увидеть, что будет дальше. Думаю, что всем понравится. Не знаем, это как бы для нас сюрприз будет, мы не знаем, чего нам ждать, и этим оно интереснее, как бы это ожидание, потому что, интересно, что будет, это необычно, как обычно, вот мы приходим на спектакли, а тут что-то новое. Анастасія Воробйова також серед гостей. Дівчинці 10 років. Вона неодноразово бувала в театрі і добре знайома з його репертуаром. І пропустити прем'єру «Привида опери» ніяк не могла. Мне нравится, потому что я обожаю дома слушать такие спектакли. Они интересные по-своему, да, прикольные. Я ожидаю видеть драмы, что будет как-то связано с тяжелыми временами. До речі, наступного разу побачити «Привид опери» можна буде лише на День закоханих 14 лютого. Євгенія Голубова, Олександр Пан, телевізійні новини Миколаївщини.